Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Всесвітнього дня книги, який відзначаємо 23 квітня, вашій увазі радіожурнал «Книга. Перлина друкованого слова». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. Книга – це велике диво, створене людиною. Древні називали книгу значуще – духовні ліки. В ній вкладено велику працю і мудрість багатьох людей. Ніколи не буває самотньої людини, для якої друг – книга. Народна мудрість говорить: у того багато друзів, у кого великий друг – книжка. Як можна не любити книгу? З давніх давен люди намагалися писати. Звичайно, в них не було паперу. Його замінювали стіни печер, камені, шкіри вбитих тварин. Потім люди навчилися виготовляти книги з глини. Але на них було незручно писати. Вони були дуже великі. Розмочували глину і на пластині спеціальною паличкою видавлювали знаки. Потім сушили на сонці або випалювали на вогні. Ні дощ, ні спека для неї не були страшні, але вона могла розбитися. В окремих країнах зберігаються вцілілі глиняні бібліотеки. Для письма використовували і папірус. На ньому писали спеціальним чорнилом. Деякі народи користувалися дерев'яними дощечками, змащеними воском. На них видряпували букви металевою паличкою. На жаль, їх легко псували сонце і вогонь. З минулого дійшли до нас списані шматки кори берези, берестяні грамоти. В Україні традиційним матеріалом для письма в давнину були кора берези та пергамент. Берестяні грамоти зберігалися погано, а тому зустрічаються рідко. Книги, писані на спеціально виготовлених для них шкірах, білих, гладеньких, називалися пергаментом. Дійшли до нашого часу в доброму стані. Пергамент здебільшого виготовлявся з телячих шкір і коштував дорого. Його завозили з грецьких земель. Саме тому прагнули замінити більш дешевим матеріалом. Протягом тисячоліть книга розмножувалась рукописним способом. Книги здебільшого переписувались у монастирях. Вони також були дорогі та в малій кількості. У 13 столітті у Європі навчилися виготовляти папір, схожий на той, яким ми користуємося сьогодні. Хороша книга – ніби бесіда з розумною людиною. Читач одержує від неї знання і узагальнення дійсності, здатність розуміти життя. Перші книги читають мама, тато, бабуся, дідусь. Вони знайомлять з дивовижним світом казок і дитячої літератури. Персонажі дитячих книг часто піднімають дуже серйозні теми та розповідають простою мовою про дуже складні речі. Живі характери героїв і їхня допитливість можуть стати гарним прикладом для дитини. Спільне дозвілля з дитиною не тільки дозволяє весело і цікаво провести час, але й допоможе зблизити вас. Разом, занурившись у казкові світи, ви зможете розділити позитивні емоції і почнете краще розуміти один одного, цінувати сімейні цінності. Навчившись читати, відкриваєш для себе захоплюючий та дивовижний світ, який дарують нам книги. Які це прекрасні відчуття, розгорнувши сторінки, поринути у світ, який дарують нам книги. Своїм талантом, майстерністю письменник дозволяє нам слідкувати за життям улюблених персонажів, вболіваючи за них. Книга допомагає уявити світ людей, які жили дуже давно, поринути в мріях у майбутнє, зустрітися з героями книг сьогоднішнього часу, відчути почуття, прагнення інших людей, які так близькі нам, сучасникам.
всю історію людських дерзань у різних галузях знань, чудові відкриття у пізнанні Всесвіту, красу живої і неживої природи, поради господарські, медичні, психологічні, педагогічні, вміщують сторінки книг. Розкриття ще багатьох різноманітних тем можна знайти на сторінках книг. Величезний світ, принадний і розмаїтий, лине до нас зі сторінок улюблених книг. Все життя книга допомагає нам учитися, працювати, жити. Книга плекає в нас любов до України, повагу до інших народів, інтерес до їхньої культури, виховує почуття патріотизму. Вона навчає рідної мови, розкриває красу поетичного слова. Упродовж цього життя ми звертаємось до книги. Час старить хорошу книгу, але вона є постійно цікавою для читачів будь-якого віку. Перечитуючи твори для дітей в дорослому віці, ми можемо нагадати собі про те, наскільки важливо не забувати про прості істини і цінності, на яких будується щасливе життя. І з книгою, і словом поріднися. Хай буде книга твій насущний хліб, тож зачерпни із неї і напийся снаги, що в серці залишає слід. От віку ставлення до книги було мірилом цивілізованості, інтелектуального і морального здоров'я націй і народів. Серед найвизначніших книжок людства – книга життя «Біблія». В ній зібрані мудрі проповіді, повчання, пророцтва, фрагменти героїчного опису різних народів та різних епох. Читаючи Біблію, ми навчаємося жити і діяти згідно заповідей Христових. Жити праведно. Другою зазначенням книгою для українців є Кобзар Шевченка. Це книга правди, в якій минуле і сучасне переплітається віршованими рядками. В книзі поетовими словами поринаємо в історію нашого народу, його побут, філософію, мораль, милуємося красою рідної природи. На струнах своєї поетичної кобзи Тарас Григорович відтворив чудовий мелес української мови. Є пісенний лад, багатство образних засобів, безліч дивовижних знахідок, відкриттів, красу людської душі і навколишнього світу відкриває книга. Благословенна та ясна година, коли книжку в руки бере дитина, коли читає Кобзаря юнак, коли Франка огромні сонети підносять дух, коли говорять Гете, Шекспір, Міцкевич і Бальзак. Сьогодні, в час IT-технологій, ми маємо доступ до безлічі інтернет-сайтів. Разом із книжкою в звичайній паперовій формі розвивається і книжка електронна. Книжка в її традиційній формі потіснюється в розумних межах, ідучи на зустріч технічному прогресу, але ніколи не втратить своєї значучості, зацікавленості у людей. Ще наші предки черпали мудрість із книг, бо книга вчить, як на світі жить. Згідно теперішнього проведеного дослідження, українці стали удвічі читати більше, ніж 4 роки тому. 49% вважають, що читання – це спосіб зберегти і зрозуміти себе, особливо під час війни. Повільне, уважне читання книги допомагає зануритися в текст, емоційно відчути прочитане, стати більш спокійнішим і врівноваженішим у цей нелегкий час. Відкрий для себе тайну сторінок книги. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками. Нагадаю, що в ефірі «Стрії» і сьогодні до Всесвітнього дня книги, який відзначаємо 23 квітня, ви слухали радіожурнал «Книга перлина друкованого слова», який для вас підготувала бібліотекар бібліотеки філії номер 3 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин. І від здоров'я духовного, яке дарує нам спілкування з книгою, переходимо до здоров'я фізичного. У нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ми поговоримо сьогодні про імунопрофілактику. Для виступу на цю тему ми запросили до нас у студію лікаря-епідеміолога Наталію Яворів. Отож, що таке імунопрофілактика? У зв'язку з військовою агресією Росії погіршилась ситуація з охопленням профілактичними щепленнями. Темпи охоплення вакцинації серед цільових груп населення значно знизились, що створює передумови для ускладнення епідемічної ситуації, виникнення групових захворювань
та спалахів, пов'язаних з інфекціями, керованими засобами специфічної профілактики. Найуразливішими до них є діти й дорослі, які не щеплені взагалі або вчасно не зробили ревакцинацію. Тому обов'язок кожного громадянина – подбати про здоров'я та зробити все можливе, щоб запобігти хоча б вакцинокерованим захворюванням. Адже в умовах сьогодення імунізація – це найбільш доступний метод берегти себе та своїх дітей від тяжких захворювань та їх наслідків. Імунопрофілактика – це метод індивідуального чи масового захисту населення від інфекційних хвороб шляхом створення або підсилення імунітету. Вона може бути специфічною. Це вакцинація, імунізація, спрямованої проти конкретного збудника, та не специфічною, активація імунної системи в цілому медикаментозними чи немедикаментозними засобами. Природна активна імунізація відбувається в результаті контакту з мікроорганізмами під час інфекції, а природна пасивна імунізація – в разі потрапляння антитіл у плід через плаценту чи в організм новонародженого з молоком матері. Імунізація – це найефективніший економічно вигідний захист від інфекцій. Вона полягає у введенні заданого антигену в неагресивній формі, але в імуногенних дозах для індукції захисної імунної відповіді та формування імунної пам'яті. Імунізація забезпечує активну та пасивну біологічну стійкість до певних інфекційних захворювань. Штучна активна імунізація передбачає створення імунітету шляхом введення вакцини. Вакцинний антиген – це ослаблений чи вбитий патоген або штучно синтезований білок, який ідентичний білку патогена чи анатоксину. При інфекціях з довгим інкубаційним періодом, наприклад, при сказі, активна імунізація дає змогу запобігти захворюванню навіть після зараження. Залежно від типу антигену, активна імунізація сприяє формуванню високоспецифічного, тимчасового чи постійного імунітету. Штучна пасивна імунізація – це введення сивороткових препаратів і гамоглобулінів, імуноглобулінів. За допомогою пасивної імунізації можна швидко створити тимчасовий імунітет тривалістю 1-6 тижнів. Серед мікроорганізмів, з якими можна успішно боротися за допомогою вакцинації, можуть бути віруси, наприклад, збудник кору, краснухи, паротиту, поліміеліту, гепатиту Б, сказу, чи бактерії, збудник туберкульозу, дифтерії, кашлюку, правцю, гемофільної інфекції. Вакцини зазвичай вводять парентерально, підшкірна чи внутрішньом'язева ін'єкції, незалежно від природного шляху потрапляння збудника в організм людини. Виключенням є лише жива вакцина проти поліміеліту, яку вводять перорально, так само, як проникає збудник. Вакцинація буває як одноразовою, кір, паротит, туберкульоз, так і багаторазовий. Поліміеліт, адсорбована кашлюково-дифтерійна правцева вакцина, АКДП. Ревакцинація – це захід, спрямований на підтримку імунітету, виробленого завдяки попереднім щепленням. Повторна імунізація сприяє досягненню вираженішої імунної відповіді та підвищенню стійкості організму до збудника. Види вакцин. Є такі види вакцин. Це живі вакцини, містять ослаблений живий мікроорганізм. Прикладом можуть бути вакцини проти поліміеліту, кору, паротиту, краснухи чи туберкульозу. Можуть бути отримані шляхом селекції, БЦЖ, протигрипозна вакцина. І інактивовані вбиті вакцини містять вбити цілий мікроорганізм. Наприклад, цільноклітинна вакцина проти кашлюка, інактивовані вакцини проти сказу, вірусного гепатиту А. Їх вбивають фізичними чи хімічними методами. Такі вакцини реактогенні, тому їх застосування обмежене. Сьогодні щеплення дітей може бути проведено різними типами вакцин. У всьому світі перевагу віддають використання комбінованих вакцин. Одна ін'єкція, яких захищає від кількох хвороб – інфанрікс, пентаксим, пріорікс. Імунізацію населення проти інфекційних захворювань потрібно проводити відповідно до календаря профілактичних щеплень, який регламентовано Міністерством охорони здоров'я України. Ефективність імунізації є найвищою в разі дотримання зазначених у календарі вікових строків вакцинації та ревакцинації.
Основні положення сучасної концепції імунізації сформовані в серії документів ООС, які опубліковані в 70-х-90-х роках минулого століття. Одна з таких концепцій – це епідемічної безпеки можна досягнути завдяки високому охопленню населення профілактичними щепленнями – не менше 95% та наявності адекватної імунної відповіді – у 90% вакцинованих. Завдяки їй в минулому столітті було отримано вражаючі результати щодо вакцинопрофілактики дитячих інфекцій. Однак на тлі досягнутого епідемічного благополуччя виникли нові проблеми, що загрожують його існуванню. Необґрунтовані гіпотези і антивакцинальна інформація в засобах масової інформації призвела до зниження довіри з боку спільноти та зменшення кількості вакцинованих дітей дорослих. Унаслідок цього в багатьох країнах світу було зареєстровані численні випадки захворювання на дифтерію, кір, мільйони випадків кашлюку та сотні смертей. Не забувайте, що ваше здоров'я в ваших руках. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в нашій постійній рубриці «Ваше здоров'я» ви слухали виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів, що потрібно знати про імунопрофілактику.